Без п'яти хвилин Хмельницький міський голова Олександр Сечишин. Він також сьогодні вже стане міським головою. Члени комісії виборчої Хмельницької міської виборчої комісії, які мають оголосити результати виборів також на місці. Може, сесія має розпочатися з хвилини на хвилину. Насправді ажіотаж, багато людей. Чекаємо початку сесії. Віктор Кузнецький, голова міської виборчої комісії, зараз відкриє перше засідання. Представники завтра масової інформації.
В роботі сесії беруть участь Гончар Олександр Іванович, голова обласної ради. Базанов Олександр Вікторович, прокурор міста. Чернєвський Костянтин Іванович, секретар міської ради 6-го скликання. Шановні депутати та запрошені, дозвольте мені проінформувати про результати виборів депутатів Хмельницької міської ради. До міської ради 6-го скликання обрано 42 депутата, які представляють 6 політичних партій. Хмельницька міська організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 10 чоловік. Хмельницька міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 9 чоловік. Хмельницька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 7 чоловік. Хмельницька міська організація політичної партії «За конкретні справи» – 6 чоловік. Хмельницька міська партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 6 чоловік. Хмельницька міська організація політичної партії «Поруч» – 4 чоловіки. За професійну діяльність депутати міської ради поділяються на приватні підприємці більше 24 чоловіка, юристи – 3, працівників закладів охорони – 3, працівників закладів освіти – 3 чоловіка, студенти – 1, пенсіонери – 2, робітників – 1, тимчасово непрацюючих – 5. За освітою 38 депутатів мають вищу освіту, 1 депутат має професійно-технічну освіту, та 3 депутати мають середню освіту. За віком до 30 років 6 депутатів, від 30 до 45 – 19 депутатів, від 45 – 17 депутатів. Жінок в міській раді – всього 8, чоловіків – 34. Був депутатами міської ради попередній скликань – 17 чоловіків. Шановні депутати, дозвольте мені вручити тимчасове посвідчення та нагрудні депутатські значки депутатам Хмельницької міської ради. Афійчук Руслан Васильович. Поздравляю. Барабаш Микола Іванович. Поздравляю. Білик Олександр Миколаївич. Білюк Лев Васильович. Дякую всім. Болотніков Сергій Петрович. Вавренюк Юрій Сергійович. Василишин Олександр Петрович. Воронецький Славян Ількович. Галкин Григорій Якимович. Герасимчук Леся Олександрівна. Герасимчук Леся Олександрівна.
Україні! Галапко Людмила Леонтівна! Олег Віталійович. Слава нас. Смерть! Діденко Віталій Васильович. Довженський Ігор Миколаївич. Дякую. Заганіч Микола Валерійович. Золотухін Сергій Євгенович. Квитко Андрій Романович. Ковальчук Ірина Іванівна. Коліщак Віталій Вікторович. Криват Михайло Михайлович. Мельник Галина Леонтьєвна. Станіслав Геннадійович. Мельничук Ігор Олегович. Міхняк Богдан Григорович. Нагорна Тетяна Володимирівна. Паламарчук Віктор Анатолійович. Паламарчук Сергій Вікторович. Палій Дмитро Володимирович. Певнів Олег Віталійович. Прядун Тетяна Олександрівна. Кочеляс Олександр Анатолійович.
Садко Анатолій Іванович. Савко Наталія Анатоліївна. Кращий Леонід Григорович. Служу громаді Хмельницького. Триняк Василь Іванович. Франко Іван Петрович. Худецький Віталій Володимирович. Ялоха Ігор Станіславович. Яницький Олег Казимірович. Ярова Анастасія Вікторівна. Ясенко Володимир Віталійович. Шановні присутні, шановні депутати,
виконується закону України про службу в органах місцевого самоврядування, прошу міського голову скласти присягу. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Прошу сідати.
Я насамперед від вашого імені, від свого імені хочу подякувати Хмельницькій громаді за ту довіру, яку вона виявила нам усім 25 жовтня і 15 листопада. 633 бажаючих хотіли отримати представницький мандат і змагалися за право представляти Хмельницьку громаду в стінах міської ради. Фактично конкурс був такий самий, майже як і на посаду міського голови. 15 бажаючих на місце стати депутатом, 14 бажаючих стати міським головою. Але Хмельницька громада свій вибір зробила і обрала 42, на її думку, найдостойніших представників, аби вони захищали її інтереси, аби вони робили ті зміни, про які ми всі з вами говорили, яких ми всі з вами хочемо. Я переконаний, що результат 25 жовтня і 15 листопада – це сигнал від громади усім нам, і тим, хто став депутатом, і тим, хто не став депутатом, і тим, хто не став міським головою, і громадським діячам, усім абсолютно. Громада хоче змін. Громада хоче бачити Хмельницький кращим. Від сьогодні усі ви носите почесне звання депутат Хмельницької міської ради. Я хочу, аби ви пишалися цим званням, але ви завжди розуміли, що це не статус, не звання, а в першу чергу аванс нам усім і величезна, просто неймовірно величезна відповідальність за долю міста. Тепер ми з вами єдине ціле, і ми усі відповідаємо за те, яким буде Хмельницький завтра, яким буде Хмельницький через місяць, через рік, через два, через п'ять. В наших посвідченнях фактично навіть і терміну давності немає. Ніхто не знає, скільки нам судилося тут виконувати свої обов'язки. Але кожен день, кожну хвилину ми повинні з вами виконувати свої обов'язки чесно, гідно і достойно. Я переконаний, що є ті принципи, які об'єднають усіх нас. Це інтереси громади понад усе. Це конструктивна співпраця і це максимально активна, щоденна, щохвилинна робота на місто Хмельницьке. Усі ми з вами, коли проводили передвиборчі зустрічі, говорили, що йдемо сюди працювати на інтереси громади. І я дуже хочу, аби усі 42 депутати Хмельницької міської ради, майбутні заступники міського голови, члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів міськвиконкому і міський голова були людьми слова і діла. І коли ми з вами говорили про те, що йдемо працювати сюди на громаду, то, власне, так і зробили. Ми в непростий час живемо. І багато хто мені поряд із привітаннями і співчуття висловлював. Я думаю, що і вам так само. Але коли ми взяли на себе цю відповідальність, ми люди сильні, і ми розуміємо, що цю відповідальність ми маємо виконати. Я бажаю всім вам сили духу, я бажаю вам всім витримки, мудрості. Ми повинні, ми просто зобов'язані, це вже наш обов'язок, показати, що місто Хмельницьке зміниться і зміниться на краще. І ми з вами, коли прийдемо на наступні передвиборчі зустрічі, будемо дивитись людям в очі, і нам ніколи не буде соромно. І ми ніколи очі не будемо ховати в підлогу чи в землю. Будемо дивитись в очі і гордитись від того, що свій час в стінах Хмельницької міської ради ми провели достойно і гідно. Я впевнений, що в нас це обов'язково вийде. Слава Україні! Героям слава! Я з вашого дозволу, від всіх нас, від себе особисто, хочу подякувати виконавчому комітету попереднього скликання. 5 років нам з різних обставин доводилось працювати, співпрацювати, дискутувати. Теж доволі непростий час випав на плечі виконавчого комітету попереднього скликання. Від імені депутатського корпусу, від себе особисто, я дякую усім вам. Ну і бажаю нових звершень. Дозвольте також подякувати і секретарю міської ради 6-го скликання. Ми теж кілька місяців працювали на різних посадах. І я теж завжди казав, що ця співпраця була конструктивною.
тому що час був, напевно, ще важчий, ніж зараз. Я думаю, що вдавалося і вдалося все-таки в місті втримати ситуацію. Тому подяка від всіх нам, Костянтину Івановичу. Бажаємо активної громадської діяльності і нових знань. Перш за все, хочу привітати вас з обранням на посаду міського голови. Хочу привітати всіх депутатів Хмельницької міської ради 7-го скликання. Впевнений, що ви зробите все для того, щоб наше місто було сучасним, наше місто пишалося хмельничани, наше місто було європейським і комфортним для життя хмельничан. Хочу подякувати виконавчому комітету, який разом з нами працював багато років, депутатам 6-го скликання, активним депутатам 6-го скликання, які зробили все для того, щоб місто Хмельницький не втрачало позиції в Україні. І впевнений, що ви, Олександр Сергійович, всі кращі напрацювання минулої ради, позаминулої ради і минулих голів підтримуєте і зробите все для того, щоб ще було в нас краще, комфортніше, і наше місто було дійсно таким знаменним і знаменитим на всю Україну. Дякую. Так. Ну і на завершення подякуємо усім тим, хто забезпечував виборчий процес, спостерігачам, членам дільничих виборчих комісій, Хмельницькій міській виборчій комісії. Я думаю, що на прикладі виборів в місті Хмельницькому багато хто мав би повчитись, як організувати виборчий процес, щоб саме виборець, а ніхто інший, був головною рішальною силою під час виборчого процесу. Тому подяка вам всім. Тепер будемо працювати. Голова Хмельницької обласної ради Гончар Іван Ярославович. Я хочу зачитати привітання від голови Верховної Ради України Хмельницькому міському голові Семчишину Олександру Сергійовичу. Шановний Олександр Сергійович, щиро вітаю вас з обранням на посаду Хмельницького міського голови. Нині українське суспільство проходить складні випробування. Ціною неймовірних зусиль ми відстоюємо свободу та незалежність. Наш вибір жити в демократичній, міцній європейській державі. Висока довіра виборців свідчить про вас незаперечний авторитет серед земляків та активну громадську позицію. Саме вам випала історична місія здійснювати глибинні зміни на місцевому рівні, втілювати принципи реального народовладдя, щоденною кропіткою працею розбудовувати місто, дбати про добробут кожного його мешканця. Сподіваюсь на ваші професійні якості та досвід роботи завжди стоятиму на вартості забезпечення інтересів вашої міської громади і будуть сприяти подальшому її розвитку. Віру, що громада міста і депутатський корпус міської ради і ви особисто підтримаєте парламент на шляху впровадження децентралізації та змін в Україні, влади, реформи і віддання влади на місцевий рівні. Бажаю процвітання вашому славному місту і його жителям. Нехай усіх починаннях вас супроводжує удача, розуміння та підтримка однодумців. Володимир Гройсман для Олександра Сергійовича. Друга вітальна грамота. Голова Верховної Ради України, депутатам Хмельницької міської ради. Шановні колеги, сердечно вітаю вас з набуттям повноважень депутатів Хмельницької міської ради. Ця висока довіра покладає на вас величезну відповідальність за долю вашого міста, його мешканців, за мир, спокій, стабільність в ньому. Звертаюсь до кожного з вас, до політичних сил, які ви представляєте. Будьте виваженими, толерантними в робочих дискусіях та приймайте рішення виважено і думайте завжди про громаду і про нашу молоду державність. А головне, будьте патріотами своєї землі. Сьогодні нам потрібна злагоджена робота для зміцнення державності, розвитку економіки, згуртованості нації. Сподіваюсь на подальшу співпрацю Хмельницької міської ради з парламентом на підтримку законодавчих ініціатив щодо децентралізації влади.
Адже після ухвалення змін до Конституції ви отримаєте нову модель місцевої влади з широкими повноваженнями, реальними механізмами для їх забезпечення і відповідальністю перед громадянами. Життю вам нових успіхів і вимогливих здобутків для шляху розвитку міста Хмельницького. І хай по дорозі вас бере вже Господь Бог. Володимир Гостьов. Також особисто від себе хочу привітати всіх депутатів з обранням вас, депутата міської ради. Я думаю, що велика відповідальність перед кожним депутатом. І дійсно ми маємо перш за все змінити місто, змінитися самі всередині і винайти нові підходи для розвитку міста подальшому, для того, щоб місто було сильним і було європейським містом. Що до Хмельницького, до міста Хмельницького, дійсно хотілося їхати як для історичної ізюминки нашої держави. Я думаю, що в тісній співпраці різні політичні сили знайдуть консенсус вирішення всіх питань і будуть працювати як єдина команда на розвиток міста і розбудову нашого рідного краю. Слава Україні! Героям слава! Шановні депутати, сесія урочиста, організаційна, але тим не менше нам сьогодні треба трохи попрацювати. Тому ми, власне, переходимо до роботи. Першими рішеннями нашого скликання буде прийняття до відома інформації Хмельницької міської виборчої комісії щодо підсумків виборів міського голови, депутатів Хмельницької міської ради, визнання їх повноважень та звільнення Чернилевського Костянтина Івановича з посади секретаря міської ради. Кожного депутата знаходиться проєкт рішення, знаходиться проєкт порядку денного. Я, власне, найпершим рішенням ми маємо ту інформацію, яку зачитувала Хмельницька міська виборча комісія, взяти до відома і проголосувати. Зважаючи на те, що в нас ще немає електронних карток, ми сьогодні з вами голосуємо шляхом підняття рук. І, власне, я думаю, що з наступних засідань вже будемо мати можливість, використовуючи систему віче, голосувати. Тому перше питання. Хто за те, аби інформацію Хмельницької міської виборчої комісії щодо підсумків виборів міського голови, депутатів Хмельницької міської ради, визнання їх повноважень та звільнення Чернилевського Костянтина Івановича з посади секретаря міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Міська рада демонструє дива солідарності. 42 за, 0 проти, 0 утримались. Так би завжди все було нормально. Відповідно до статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні, до прийняття нового регламенту міська рада в своїй діяльності керується регламентом, який ухвалений депутатами попереднього, 6-го скликання. Всім депутатам роздано регламент міської ради 6-го скликання, відповідно до якого і буде проходити розгляд питань порядку денного першої сесії. Порядок денний у вас на руках. Я пропоную ухвалити його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Зміни і доповнення до порядку денного. Прошу. Є? Немає. Тоді пропоную ухвалити порядок денний першого пленарного засідання першої сесії в цілому. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення ухвалено одностайно. Друге питання порядку денного про утворення лічильної комісії Хмельницької міської ради 7-го скликання. 23 листопада відбулось засідання робочої погоджувальної групи з підготовки до першого пленарного засідання першої сесії за участі новообраних депутатів, представників від кожної політичної сили, яка отримала представницький мандат. Пропозиції щодо кількісного і персонального складу лічильної комісії зазначені в проєкті рішення, який розданий усім депутатам. Є пропозиція ухвалити проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Такой Іван Петрович. Худецький Віталій Володимирович, Ялоха Ігор Станіславович, Ярова Анастасія Вікторовича. Якщо немає змін доповнень, тоді пропоную ухвалити проєкт рішення, як рішення міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення ухвалено одностайно. Причина комісія у нас створена. Наступне питання порядку денного про утворення секретаріату Хмельницької міської ради. Проєкт рішення щодо кількісного і персонального складу секретаріату також погоджений робочою групою, розданий усім депутатам. Прошу ухвалити за основу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення ухвалено одностайно. Я нагадаю нам персональний склад секретаріату. Мелі Галина Леонтівна, Міхняк Богдан Петрович, Тріщова Галина Дмитрівна, Власенко Наталія Володимирівна. Якщо немає доповнень, заперечень, пропозицій, прошу тоді ухвалити проєкт рішення як рішення міської ради. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення ухвалене одностайно. Наступне питання, яке ми з вами маємо розглянути, про утворення робочої групи з розробки регламенту міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії міської ради 7-го скликання. Пропозиції щодо кількісного та персонального складу робочої комісії з розробки регламенту і положення про постійні комісії викладені в проєкті рішення, який вам роздано. Є пропозиція ухвалити проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Я, з вашого дозволу, зачитаю персональний склад робочої групи. Афійчук Руслан Васильович, Білик Олександр Миколайович, Бірюк Лев Васильович, Герасимчук Леся Олександрівна, Заганяч Микола Валерійович, Мальничук Ігор Олегович, Скочеляс Олександр Анатолійович. От така от у нас буде робоча група, яка має максимально швидко напрацювати нам регламент для нашої роботи. Пропозиції, зауваження, доповнення до робочої групи є? Нема, тоді прошу ухвалити рішення, як рішення міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 42 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення ухвалено одностайно. Власне, ми з вами дуже швидко і оперативно і солідарно ухвалили ці рішення, які мали сьогодні розглянути. Друге пленарне засідання першої сесії міської ради орієнтовно заплановане наступного тижня. До того часу ми маємо з вами напрацювати, робоча група має напрацювати регламент міської ради 7-го скликання. Наступного пленарного засідання ми з вами маємо створити постійні комісії і затвердити їх персональний склад. Я нагадую, що відповідно до законів України про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні, депутат зобов'язаний брати участь в роботі однієї з постійних комісій. Тому до тих, хто не визначився, прошу до завтра, до 27 листопада, визначитись і надати пропозиції відділ сприяння діяльності депутатів про те, в яких комісіях бажаєте працювати, а також повідомити про створення депутатських фракцій і груп. Крім того, до 5 грудня прошу надати відділ сприяння діяльності депутатів доручення виборців, наданих під час передвиборчих зустрічей, щоб ми, власне, могли їх сформувати в єдине ціле. Прошу депутатів, які входять до складу лічильної комісії та робочої групки з розробки регламенту і положення про постійні комісії, за 15 хвилин зібратися для проведення реєстраційних засідань. 215-й кабінет – лічильна комісія, зелена зала, робоча група з підготовки регламенту і положення про постійну діючу комісію. Ну і, власне, зважаючи на те, що у нас урочисте засідання, є побажання зробити перше фото на вході до Хмельницької міської ради.
Поки що всім дякую за роботу. Олександр, я вибачаюся. Ми тут підготували звернення на депутата, на зверненні по закону хочемо передати з побажаннями, як ми бачимо вашу подальшу роботу. Дякую. Передавати. Побажання громади для нас закон. Ну, ми сьогодні, як хочете, ви знаєте, козаки, вони завжди в опозиції до влади, ми в конструктивній опозиції до влади. Все, я тоді дякую всім за роботу. Перше засідання Хмельницької міської ради завершено, як ви почули, як сказав Хмельницький міський голова Олександр Сенчишин, що продовження, тобто друге засідання першої сесії відбудеться наступного тижня. На цьому ми будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Єдине зауважимо, що заходьте на сайт Є, читайте останні новини. Життя Хмельницького та області. Ну і не виключаємо, якщо все ж таки буде Олександр Сенчишин давати якісь коментарі журналістам зараз, то ми знову будемо в ефірі, але поки що на цьому завершимо. Дякую всім за увагу. Так, буде підхід. Зараз ще сказав Олександр, коли буде підхід? Ага, зараз буде ще підхід до преси. Зараз якраз. Ми в ефірі. Так. Зараз ми, кстати, ще поспілкуємося з кимось, з ким головою. Скажіть, тому не вимикайте нашу трансляцію. Років 20 знаю, що я конкретний, розумієш? І все одно, вже 20 років знаю, що це. Олександр Сергійович. Ми взагалі на майбутнє зробимо практику брифінгів.
обов'язково. Не знаю, чи це вдасться зробити на друге пленарне засідання, але на другу сесію точно. Да? Буде нормальний банер, і в коридорі я буду там в перерві, вас будуть повідомляти, в перерві підійшли 3-5 хвилин, відповіли на всі запитання, всі, що вас цікавлять, сказали там свою думку. Щоб під час кожної сесії у нас був прямий контакт. Щоб не було так, що ви, власне, там шукаєте, ловите когось, щоб хтось прокоментував. Того, кого вам треба, собі піймаєте. Да? Якби на мене завжди будете розраховувати. Сергій Павлович, можна перше? Скільки претендентів сьогодні розглядається? Чотири. Це вони з різних політичних сил? Ну, звичайно. Чотири претенденти є, тому якби ведуться консультації, зрозуміло, що це має людина бути, яка віддасться повністю командній роботі на благо громади, яка не буде гратись там в політику, не буде чекати весневих виборів до парламенту, да, а яка реально віддасться, поглине і буде пахати, як віл. Тому чотири кандидати є, розглядаємо, думаємо. А рішення коли планується? Ну, я думаю, що до другого пленарного засідання ми спробуємо, не буду гарантувати, але спробуємо, власне, рішення мати. А щодо заступників своїх, за яким принципом? Ті, які я озвучував з самого початку. Це командність, тому що ми, люди нам довірили зараз величезну відповідальність. В першу чергу це командність, це вміння і бажання працювати по тих принципах, які я в першу чергу сповідую. Це професійність, це порядність, патріотизм. Це людей буде тут, які з вами в адміністрації працювали? Ну, важко сказати, я не готовий так сказати. Я прізвища, дасть Бог, за буквально за кілька днів назву. А хтось лишається зі старих? Ну, один з заступників розглядається, але це так, щоб сказати, лишається, це неправильно. Один з них розглядається, теж є різнобачення в тому плані. Не запрошували колишнього секретаря Костянтина Івановича в свою команду? Як звичайно, ну, йому пропозиція була надана, пропозиція діяла до 13 листопада, десь так. Він свій вибір зробив, я йому бажаю активної громадської роботи. Я думаю, що він справиться, все в нього буде добре. Ось у мене таке питання. Терміну, до речі, терміну пропозиції не озвучувалося, Олександре Сергійовичу. Не озвучувалося. Значить, трохи лукаве. Ні, ну, людина свій вибір зробила. Тут така справа. Скажіть, будь ласка, дивитесь серіал «Слуга народу»? Багато людей вас якось боїть? Не дивлюсь. Правда, мені багато хто казав, що десь воно так от випало. Нічого в житті не буває просто так, на все Боже воля. І я переконаний, що цей шанс, який я отримав, якого ніхто не чекав взагалі, да, всі дуже, пам'ятаєте, сесію серпневу, здається, коли голова фракції Віталій Діденко такі речення сказав, да, що от стане Свечишин міським головою. Ну, всі посміялись, ми не сміялись. Ну і на все Боже воля, і тому, хоча я посміхнувся. На все Боже воля, це шанс всім змінити місто на краще. Якщо ми цей шанс не використаємо, це буде величезний гріх. А до вас вже ходять на чоловік? Ходять. Нормальний процес, ходять. І різні пропозиції і до співпраці, і до дружби в лапках. Ну, але це ж не перший раз, я вже досвід тих ходаків маю, тому все буде нормально. Ті принципи, які були життєві, вони залишаться, дасть Бог. Тобто домовитись не вийде якось? Ось так. Конструктивний діалог, співпраця. А договорнички, там, розводнички – це не наші методи. Стійте, що там кілька секунд буде ваші очі змінити. Давайте, бо треба сепаратуватися. Підсумкове фото в альбомі. Єдиний депутат, якого нема на фото – це Сенчешин. Фотографувались без Сенчешина. На удачу. У мене 13-й номер посвідчення, до речі, був. Теж на удачу. Що ж, ви почули Хмельницького міського голову. Олександра Сенчишина. Зараз всі депутати разом з міським головою пішли фотографуватися. Ну, ми на цьому будемо завершити нашу трансляцію. Завтра на нашому каналі Ustream планується пряма трансляція першого засідання новообраної Хмельницької обласної ради. Всім дякуємо. До зустрічі.